Соціальні мережі – невід'ємна частина нашого життя. У той же час не варто забувати, яку шкоду вони можуть принести, якщо зловживати їхнім використанням. Як дозувати час, проведений у соцмережах, та коли варто від них відмовитися зовсім, пропоную дізнатися саме зараз. Сьогодні бути друзями у соцмережах і не впізнавати один одного у реальному світі – норма. Люди проводять у віртуальному світі чи не більше половину свого дня. І більшість не бачать у цьому нічого поганого. Просипаюсь, сижу, засипаюсь, сижу, живу, сижу, в туалеті сижу, завжди сижу. А я люблю, коли смотрю, що багато лайків, у мене багато коментарів, я тато, мені хорошо, я люблю другим лайки, щоб їм було хорошо. Є й такі, хто намагається дозувати проведений у соцмережах час або ж навіть зовсім від них відмовлятися. Ми втратили вже все одно багато, тому що колись люди спілкувалися за допомогою зустрічей, за допомогою і таких от зустрічей, як привід випити чи ту чашечку кави, чи просто поспілкуватися, обмінятися якимись враженнями чи якимись новинами. А тепер це все втрачено. І я думаю, саме із-за цих соціальних мереж, тому що ми своїх друзів шукаємо завжди віртуально. А вони поряд. За словами психолога, соціальні мережі мають і чимало переваг. У сучасному світі спілкування в інтернеті стало не допоміжною опцією, а скоріше – основним способом комунікації. Тисячі кілометрів перестали бути перешкодою. Люди мають можливість підтримувати безперервний зв'язок, перебуваючи на різних куточках світу. Ми вже без того не можемо, нікуди без цього не дінемося. Багато людей має з того якісь і позитивні, і емоції, звичайно. Дізнаються багато нових речей або якихось акцій, подій, що відбувається, діляться інформацією, поширюють. Може бути і такий перекос, коли вже забагато часу там проводять і потім не контролюють час, коли вже йде цей процес неконтрольований, тобто людина сідає на декілька хвилин і бачить, що вже пройшло забагато часу і є якісь наслідки гірші. Тобто це можуть бути порушуватися стосунки з найближчими через це, через забагато проведеного часу в соцмережах або, наприклад, людина там не встигає елементарно щось. Люди використовують соціальні мережі в середньому по 144 хвилини кожен день. Однак користь чи шкоду це несе для кожного, відповісти однозначно важко, адже це залежить від багатьох умов. І насамперед рис особистості кожної людини. Те, що перебувати у віртуальному світі більше, аніж у реальному, ні до чого хорошого це точно не призведе.